Hello, let's start our lesson. Module 7, Story Time. Вітаю, діти! Сьогодні працюємо за підручником модуль 7, Story Time. Сьогодні пригадаємо з вами вживання дієслів was, were в минулому часі. Також ми з вами потренуємося утворювати заперечення, запитання і прочитаємо історію у вашому підручнику. Past Simple Tense – це минулий простий час. Він розповідає про дію, яка відбувалася в минулому. Дієслово to be – бути. В минулому часі це was та were. Was ми вживаємо в однині. I was – я був. He was – він був. She was – вона була. It was – воно було або це було. Слово were ми вживаємо з множиною. We were – ми були. You were – ви були. І they were – вони були. Let's practice. Давайте потренуємося. В цій вправі нам необхідно обрати необхідне дієслово was або were. One. Polly and Ken was, were at the cinema last night. Полі та Кен були в кіно минулого вечора. Polly and Ken were at the cinema last night. Two. Nikki was, were at the zoo yesterday. Nikki був у зоопарку вчора. Nikki was at the zoo yesterday. 3. Jason and I was, were at the park last Sunday. Jason та я були в парку минулої неділі. Jason and I were at the park last Sunday. 4. John and Mike was, were at the fun fair last Friday. John та Mike були на ярмарку минулої п'ятниці. John and Mike were at the fun fair last Friday. 5. The clown was, were at the circus. Клоун був в цирку. The clown was at the circus. 6. I was, were at the beach yesterday morning. Я був на пляжі вчора вранці. I was at the beach yesterday morning. Тепер згадаємо, як утворюються в англійській мові заперечні форми дієслів was та were. Утворимо negative sentences. Для того, щоб утворити заперечення, до дієслів was та were додаємо заперечну частку not та утворюємо коротку форму wasn't, weren't. Як це відбувається в реченні? 1. The shopping center was very noisy. Торговий центр був дуже шумним. The shopping center wasn't very noisy. Торговий центр не був дуже шумним. 2. My books were really interesting. Мої книги були справді цікаві. My books weren't really interesting. Мої книги не були дійсно цікаві. Час потренуватись. Тисни на паузу, press pause, and write into your copybook negative sentences. Утвори та запиши у зошиті заперечні речення з поданих трьох. Наступне завдання. Пригадаємо, як утворювати запитання. Interrogative sentences. Необхідно дієслова was та were ставити перед підметом. Наприклад. One. The lion was dangerous. Лев був небезпечним.
Was the lion dangerous? Був лев небезпечним? Дієслово was стоїть перед the lion, бо the lion – це підмет у цьому реченні. 2. There were flowers in the garden. Ми маємо в цьому реченні зворот – there were. Такі речення пропонують перекладати з кінця. Не там були квіти у саду, а правильно говорити наступне. В саду були квіти. Коли будемо перекладати запитання, будемо робити так само. Але не забуваємо, що тепер were стоїть перед підметом. Where were there flowers in the garden? В саду були квіти? Again, знову. Press pause and write into your copybook interrogative sentences. Запишіть у своєму зошиті запитання з поданих трьох речень. And now it's time for story. Зараз час для історії. Прочитаємо з вами історію, яка відбулася з дітьми у школі. Називається вона Where were you on Saturday? Де були ви в суботу? Приготуйтеся для слухання та перекладу. Today is Monday morning. The children are at school. They are talking about the weekend. Сьогодні ранок понеділка. Діти в школі. Вони говорять про вихідний. And Michelle, where were you on Saturday? І Мішель, де ви були в суботу? I was at the circus, Miss Brown. Я була в цирку, Міс Браун. How was it? Як це було? It was funny. There were a lot of clowns. There were elephants and lions too. Це було весело. Там було багато клоунів. Там були також слони та льви. I was at the fast food restaurant yesterday evening with my family and a friend. The cheeseburgers and chips were delicious. Я був у ресторані швидкого харчування вчора ввечері з моєю родиною та другом. Чізбургери та чіпси були смачні. Where were you on Saturday afternoon, Ben? Де був ти в суботу в день, Бен? On Saturday afternoon, my family and I were at the cinema. В суботу в день моя сім'я та я були в кіно. Was the film interesting? Був фільм цікавим? No, it was boring, but the popcorn was great. Ні, він був нудний, але попкорн був чудовим. Well, I wasn't at the circus and I wasn't at the fast food restaurant or the cinema. I was at the playground and later at the hospital. Що ж, я не був не в цирку, не у фаст фуд ресторані чи в кіно. Я був на майданчику, а пізніше в лікарні. Be careful next time, Will. Будь обережним наступного разу, Will. Yes, Miss Brown. Так, Miss Brown. Value. Share your experiences with friends. Мораль цієї історії в тому, що діліться своїм досвідом з друзями. Я пропоную вам ще раз прослухати запис, який доданий на сайті
Classroom для того, щоб послухати ще раз цю історію. And your homework will be work in workbook. Ваше домашнє буде попрацювати у вашому друкованому зошиті. В праві першій поєднайте героя історії, яку щойно читали, з місцем, де вони були. Where were the children at the weekend? В праві другій прочитайте речення та обведіть правильне дієслово. В третьому зафарбуйте смайлик, який показує ваше ставлення до цієї історії. Сподобалась вона вам? Чи вам здалася так собі або зовсім не сподобалась? Дякую за увагу. Goodbye, children.